Підписники, привіт. Це моя їжа на сьогодні. Молода картоха. Огурок. Огірок. То є. Серделечка. Чесничок. Проти всяких гадов. Самі поняли, да? Кол десь тут лежав. А, вот. Дерев'яного тут нічого нема. В общем. Ось така в мене їжа. Смачного. Вводіть свого життя з яких гадів. Не ну, давайте їм руководити з собою.